Це моя міні-клумбочка. Двох'ярусна. Я переверну камеру, щоб воно краще було видно. За добрий день, бо ранок чи вечір, мої друзі. Хочу вам трошки показати наш дом, яким Бог нас благословив в тому році, в 16-му році. Я така вдячна Богу, дуже-дуже вдячна. Хочу показати, що я мудрувала в цьому році, що я в цьому році зробила. Ми коли купили цей дом, на превеликий жаль, я не змогла зняти все, як було, коли ми прийшли. Дім дуже гарний. В домі ми зробили тільки косметичний ремонт. Оце дерево дуже гарне. А весною, яке воно гарне, і течення 4-5 місяців, він кожні 2 місяці міняє колір. Він весною був ярко-красний, потім він такий трошки жовтів-жовтів, тепер він такий жовто-червоний. І осінню подивимося, який він буде, я обов'язково покажу вам. Вернуся до будинку. Привіт! Привіт, привіт. Будинок дуже гарний в нас, дуже. Ми ним дуже довольні. Я вважаю, що це відповідь на наші молитві, які ми так довгий час молилися Богу, щоб Бог допоміг нам в виборі дому, якого ми шукали. Бог нам поміг, ми вибрали дом. Але дім великий і гарний, не запущений, бо ми внутрі тільки косметичний ремонт. Колись покажу. А з вулиці він був... Маріша, убери руки! Був запущений. Ну, як запущений? Клумб? Ні одної клумби не було. Кроме оцей клумбочки, яку я зараз вам покажу, вона в мене в процесі. Це я роблю міксбордер тут. Оце від дерева далі я його продлила. Вона була до дерева. Від забору до дерева. І вона зужувалася там до того дерева. І все. Я в тому році за дубом продлила її. На рівні з тим дубом і під забором. В цьому році, буквально недавно, коли я зробила свої оці клумби вже перед хатою, я вирішила додати, зробити мій міксбордер побільше. Ви можете побачити, яка вона була. Ото хост у мене посаджені, оце як було. Я його в тому році, це я продовжила. Від дерева і оце до забору. Це посаджені хости в мене там. Оце в мене так було. Там оті три деревця, я так подозріваю, що то є гібіскус. Гібіскус, зараз я підійду ближче, вуличний. Він вже обцвітається в нас, тепер дуже жарко. Може не обцвітається, він просто вечір і він скрутив свої квіточки в бутони. Дивіться, як гарно. Він цвіте точно як гібіскус. Я думаю, що це є гібіскус, так як я шукала в інтернеті. І вуличний, який на вулиці росте. Ну, оце я вирішила продовжити. Оце є такі, ну, такі в горшках я там посадила квіточки. Треба полити, в нас вже давненько дождика не було. Це мені подруга дала хосту, ще в неї пішла, я викопала. І вже я прошедшу суботу, неділю назад посадила її. Якраз йшов дождик, було дуже добре. Я посадила. Отак я продлила свій міксбордер. В
цьому році буде дуже багато перемін тут. Я дуже багато буду чого пересаджувати з другої клумби. На цю клумбу, тої клумби, що перед хатою. Буду пересаджувати сюди. Буду робити тут настоящий мідбордер. Ось така в мене теж двох'ярусна клумбочка кам'яна. Ось така клумбочка в мене. Може оцей. Ну, нічого такого тут особливого немає і гарного. Ну, поки що так. Поки що так. Таке. Це в мене перша клумбочка перед хатою. Мій міксбордер. А, ось тут у мене я посадила мені. І за того, що не було зроблені там оті клумби. І я садила гладіолуси. І ось посадила сюди. І за тіні, хоча я знала, читала дуже багато, що вони в тіні погано цвітуть. Ну, нічого. Оцей треба пересадити, відці забрати, пересадити кліматіс. Два кустика кліматісу від прежніх хазяїв у нас лишилося. Той дуже нещасний маленький, цей трошки більше. Я підозрюваю, що хазяїва бивші вони викопали, і це то, що лишилося, що вони не докопали. Лишилося воно таке нещасне, бідне, ніяк не заросте. Дякую вам!